Участь у розробці інклюзивної платформи взяла голова Центру адаптації людей з інвалідністю Ольга Волкова. Жінка розповідає, вибрали зупинку на Воскресенській, тому що за останній рік на її незручність скаржились до міськради близько 40 людей із маломобільних груп населення. Ви знаєте, не раз бачили, як у нас в трамваї втягують пожилих людей. А я не говорю даже о людях с инвалидностью. И когда такое происходит у нас в городе, ну, это ненормально. Мы смотрели, разрабатывали, чтобы вровень, там, не один раз с линейкой. Это, если удобно и комфортно людям с инвалидностью, то это удобно и комфортно всему городу. Дніпрянин Олександр Шпак пересувається на Милицях, має другу групу інвалідності. Розповідає, першим трамваєм користується кожного дня. Каже, раніше доводилось просити допомоги у пасажирів. Тепер може піднятися самостійно. Я вам скажу, это очень зручно і дуже добре. Час підйому дуже хороший. Дуже зручно для матусь, для інвалідів, для з візочками і з паличками. Навіть я жінка похилого вже віку, тому мені теж важко. Іноді з сумкою заходить до трамваю, і такі платформи вони мені допоможуть. За основу створення взяли досвід інших міст України, розповідає начальник інспекції з питань благоустрою міськради Руслан Мороз. Він додає, що у місті декілька видів різних трамваїв, тому розраховували середню висоту перших сходинок. Вартість однієї платформи обійшлась міському бюджету приблизно у 300 тисяч гривень. Був, значить, вибраний максимальний розмір 35 метрів, длина трамвайної сцепки в середньому около 28 метрів. Ну, якщо вдруг коли-небудь город закупить трамваї більшого розміру, щоб у нас був запас длини до 300 тисяч гривень, скоріше всього, навіть менше, стоїмость одної такої подобної платформи. Це повністю з її організацією, з підйомом, з посипкою, з організацією тактильної плітки. Платформа не облегшить пересування людей на інвалідних візках, говорить Софія. Дівчина пересувається на візку з 9 років. Каже, користується першим трамваєм декілька разів на місяць, бо щоб піднятися та спуститися, їй потрібна допомога двох, а краще чотирьох чоловіків. А нова платформа, говорить, може допомогти хіба що їм, коли заноситимуть візок до вагону. Ну, самостійно піднятись взагалі ніяк. Ну, якщо людям, які допомагають, ну, це мінус одна. Але, власне, для мене це, ну, ніякої різниці немає в цьому. Взагалі низький трамвай, пологий такий, щоб я могла самостійно туди заїхати. Або з відкидної платформи, або щоб він був у рівень зупинки. Називати цю платформу інклюзивною зовсім некоректно. До кінця року у міськраді, за словами Руслана Мороза, планують встановити 9 таких платформ – на вулиці Робочій, на перехресті вулиці Гоголя та проспекта Дмитра Яворницького і на вулиці Шолохова. Юлія Безбородько, Олександр Шалдибін, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.